Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі водіїв тролейбусів і комунальних автобусів протестували на коронавірус. Також експрес-тести зробили таксистам, які возили медиків під час карантину. Міський голова Тернополя Сергій Надал виграв суд у тернополянки Юлії Мамчак, яка повідомила про нього недостовірну інформацію журналістам газети. 20 людей з Тернопільщини долучилися до всеукраїнської акції протесту представників об'єднаних територіальних громад у Києві. Вони вимагали не ліквідовувати їхні громади. Для 2000 випускників області свято останнього дзвінка відбулося в режимі онлайн. У тернопільській школі-ліцеї номер 6 вчителі та батьки провели його на онлайн-платформі Zoom. У Тернополі водіїв тролейбусів і комунальних автобусів та кондукторів протестували на коронавірус. За словами речниці міськради Мар'яни Зварич, також у депо «Тернопільелектротрансу» перевірили на COVID-19 диспетчерів, транспортних служб та таксистів, які возили медиків під час карантину. Усього зробили 129 експрес-тестів, розповіла працівниця підприємства Євгенія Максимлюк. Як проходило тестування та чи виявили хворих, знає Діана Ярошенко. Це водій таксі Володимир Жук. Він приїхав у депо «Тернопільелектротрансу», щоб зробити швидкий тест на коронавірус. Для цього підписав добровільну згоду. Тестує його старша медсестра Тернопільського центру первинної медико-санітарної допомоги Юлія Кришталович. Володимир Жук каже, під час карантину возив медиків. Чекаю негативного від'ємного результату. Я рахую, що я якщо перехворів, то перехворів ще десь в кінці грудня, на початку січня. Ну, бо дійсно хворів тоді, таке це щось було грандіозне. Таке там 4-5 днів в мене була і температура. Володимиру Жуку працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги повідомили, що він здоровий. Старша медсестра Юлія Кришталович розповіла, як проводить експрес-тест. Беремо капілярну кров. Беремо першу крапельку, а друга крапелька у нас йде на тест. І потім буфер. Дві краплі буферу. І спостерігаємо результат протягом 10 хвилин. Якщо на тесті одна поділка, людина здорова, каже Юлія Кришталович. Якщо дві, за її словами, просять пройти лабораторний тест. Володимир Власюк – водій 21-го маршруту. Тест на коронавірус, каже, пройшов вперше. Безболісно, так як комар вкусив. Експрес-тест показав, що Володимир Власюк здоровий, каже начальниця відділу збору виручки «Тернопільелектротрансу» Євгенія Максимлюк. За її словами, водіїв та кондукторів тестують щомісяця. Ми складаємо списки і подаємо наше управління транспорту і зв'язку. Там наш вітрук Олег Павлович, він зв'язується через міську раду і на лікарні з міськздраввідділом. І списки подаються туди, ми тоді вони з ними дзвонюємося з лікарнею, приходять представники з лікарні і роблять нам тестування наших працівників. За словами Євгенії Максимлюк, 116 працівників «Тернопільелектротрансу», які проходили сьогодні експрес-тести на коронавірус, здорові. Ще 4 працівника, які мали зробити тест, не приїхали через те, що обірвались тролейбусні лінії. Їх протестують наступного разу. В одного із диспетчерів іншого підприємства тест показав позитивний результат. Він пройшов лабораторне дослідження на COVID-19. Результати цього тесту будуть завтра. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На COVID-19 протестували усіх працівників тернопільських дитсадків. Їх є 1865. Їм зробили експрес-тести. Інфікованих серед них не виявили, повідомила начальниця міського відділу освіти Оля Похиляк. За її словами, працівників дитячих садків протестували для того, щоб 1 червня вони змогли вийти на роботу. У Тернополі 38 дитсадків робити експрес-тести почали 20 травня. Нагадаю, призупинили навчання в дитячих садках на початку карантину 12 березня. За словами Ольги Похиляк, з 1 червня до дитячих садків Тернополя мають піти 3 тисячі дітей.
Експрес-тест від тестування методом полімеразно-ланцюгової реакції відрізняється тим, що він показує результат за 5 хвилин, його не потрібно робити в лабораторії, але він не дає достовірної інформації про наявність коронавірусу в організмі, розповів епідеміолог Володимир Панич. Міський голова Тернополя Сергій Надал частково виграв суд у тернополянки Юлії Мамчак. Таке рішення сьогодні прийняв суддя Тернопільського міськрайонного суду Олег Вийванко. Газета номер 1, якій Юлія Мамчак подала інформацію про те, що міський голова завдав тернопільській громаді збитків на 220 мільйонів доларів, має це спростувати. 100 тисяч гривень моральної компенсації міському голові Тернополя Юлія Мамчак не платитиме. Більше про це дивіться. На судовому слуханні присутні два представники Сергія Надала – це Віталій Гірняк і Володимир Лукащук, а також відповідачка Юлія Мамчак та її адвокат Валерій Муш. Основна позиція відповідача зводиться до того, що наведена в публікації інформація є нічим іншим, як оціночними судженнями. Хочу звернути увагу суду на сам текст публікації, зокрема на її заключну частину. Громадська активістка свої дослідження направила до спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Тернопільського управління Державного бюро розслідувань у надії, що ці поважні державні органи проведуть перевірку вказаних фактів. Тобто, навіть у самій публікації відповідач у справі підтверджує, що це все ж таки були факти, а не оціночні судження. На це Юлія Мамчак відповіла так. Відповідно до судочинства реально. Правопорушення визначається судом, але ознаки судочинства можуть зазначатися в вільному доступі, і це є моє оціночне судження. Я не сказала, що він винен. Я сказала, що його дії містять ознаки судочинства, ознаки злочину. Для того, щоб підтвердити своє висловлювання, я надала конкретні матеріали, опрацювала особисто, що є оціночним судженням, методом синтезу, аналізу, оцінки. Після того, як сторони висловилися, суддя відправився у нарадчу кімнату. Через півтора години оголосив рішення. Україна ухвалив задовольнити частково позов міського голови міста Тернополя Надала Сергія Віталійовича до приватного підприємства агентства тернопільських новин Мовчак Юлії Миколаївни про захист честі, гідності, ділової репутації, визнати недостовірною такою, що порочить честь, гідність та ділову репутацію міського голови міста Тернополя Надала Сергія Віталійовича інформацію, поширену Мовчак Юлії Миколаївни та управління приватним підприємством агентства тернопільських новин тижневику номер 1 від 11 грудня 2019 року за номер 50/718 у статті писала активістка Юлія Мамчак, чиновника мерії, завдано збитки громаді Тернополя майже на 220 мільйонів доларів. Спростувати вищезазначену недостовірну інформацію у той же спосіб, який її поширено, а саме шляхом публікації протягом 10 календарних днів з дня набрання закону сили рішення суду, в іншій частині позовних вимог відмовити. Після судового засідання представники сторони позивача давати коментарі відмовилися. Адвокат Юлії Мамчак прокоментував рішення суду так. Суд фактично задовольнив позов частково, визнав недостовірною певну інформацію, яка опублікована в засобі масової інформації. Врешті позовних вимог фактично відмовив. Тобто відмовив міському голові Надалу Сергію Віталійовичу про стягнення моральної шкоди в розмірі 100 тисяч гривень. Ми отримаємо повний текст, будемо його аналізувати і тоді будемо приходити до висновків, чи варто нам подавати апеляційну скаргу, не варто. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, статтю із заголовком «Чиновниками мерії завдано збитків громаді Тернополя майже на 220 мільйонів доларів» в газеті номер 1 опублікували в грудні 2019 року. За основу цього матеріалу взяли публікацію Юлії Мамчак у Фейсбуці. У ній йшлося про те, що міський голова використовував земельні ділянки парків під забудову. Тоді Сергій Надал подав на Юлію Мамчак до суду. З того часу відбулося 4 судових засідання, повідомив суддя Олег Вийванко. 20 людей з Тернопільщини долучилися до всеукраїнської акції протесту представників об'єднаних територіальних громад. Під Кабміном та Офісом президента вони вимагали не ліквідовувати їхні громади. Про це повідомив голова Тернопільського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад Петро Савончак. За його словами, це жителі Вікнянської громади Гусятинського району та Черніхівецької Збаразького району. Загалом, як повідомив Петро Савончак, в акції взяли участь близько 300 людей. Одна з учасників акції Євгенія Фабіян розповіла, протестують, бо їхню громаду хочуть розформувати та приєднати до Гримайлівської.
Наша громада Вікнянська утворена в травні 2019 року. 22 грудня 2019 року у нас пройшли вибори. Міністерство Мінрегіонбуд визнав нашу громаду спроможною, і обласна адміністрація подала нас на затвердження до Кабінету міністрів. Ми були впевнені, що ми на вибори йдемо як самостійна громада, не дивлячись на те, що ми не в перспективному плані. По наші 5 сільських рад, 10 населених пунктів відносяться по перспективному плану до Грималівської територіальної громади, яка утворена на базі 2 сільських рад і 3 населених пунктів. У нас є велика площа, є великий потенціал. У нас є санаторій Медобори, ми можемо розвивати бізнес, туристичний бізнес, нами цікавляться. Ми можемо розвивати оздоровчі комплекси, у нас є мінеральні води, у нас є голуба глина, ми можемо будувати, тільки якби, і ми хочемо то робити. Ми зверталися і нам сказали, що ми малочисельна громада. Но Гримайлів порівняно з нами ще малочисельніший. Ну от в нас, якщо в нас зараз є 4,5 тисячі населення, в них є до 3 тисяч населення. Тривала акція протесту під Кабміном до 13-ї години. Після учасники направилися до Офісу президента. Про це повідомив представник Вікнянської громади Павло Василиця. Він розповів про результат акції та що люди планують робити далі. Акцією задоволені. Побачили, що ми не одні. Ніхто не змирився з тим, що громади, які утворені добровільно, приєднали до інших громад. Значить, боротьба триває. Асоціація громад планує зустрітися з прем'єр-міністром і президентом, щоб вирішити це питання. Пресофіцерка Печерського відділу патрульної поліції Києва Оксана Тищенко повідомила, що під час акції порушень громадського порядку не було. Згідно із новим перспективним планом, після місцевих виборів 25 жовтня на Тернопільщині має бути 55 об'єднаних територіальних громад, розповів виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. За його словами, зараз в області є 54 об'єднані громади, 9 існуючих громад мають ліквідувати. Чернихівецька і Колодинська громади приєднається до потенційної чи перспективної з Баражської об'єднаної громади, яка ще не створена. Анастасівська сільська ОТГ приєднається до ще не створеної Великої Березовицької громади. Новосільська громада об'єднається з Кориківською і буде Скориківська об'єднана громада. Млиновецька ОТГ приєднається до Зборівської. Коцюбинська стане частиною Васильковецької об'єднаної громади, тобто вони між собою також об'єднуються. Озерянська сільська ОТГ стане частиною Борщівської міської, і Дорогичівська стане частиною Товстенської об'єднаної територіальної громади. Ну і також ще Вікнянська громада приєднається до Грималівської ОТГ. Оцих 9 громад, вони є фактично значно слабшими відносно інших громад. І для того, щоб мешканці, які проживають на території цих громад, не відчували різниці в якості надання послуг, в отриманні тої чи іншої послуги, там, освітньої, медичної, соціальних різних послуг, через то вирішено було їх приєднати до сусідніх ОТГ, щоб, скажімо, всі громади, які будуть утворені на території області, мали більш-менш рівні умови в своєму розвитку, наповнення бюджету, відповідно, наданні якісних послуг мешканцям тих громад, які там проживають. Загалом в Україні після 25 жовтня мають ліквідувати близько 120 громад, повідомив Ігор Гірчак. Обірвану тролейбусну лінію поблизу Збаразького кільця в Тернополі відремонтували. Тролейбуси номер 11 та 10 виїхали на маршрути. Про це повідомила працівниця «Тернопільелектротрансу» Євгенія Максимлюк. За її словами, лінію на перехресті проспекту Злуки та вулиці 15 квітня близько 12-ї години обірвала вантажівка, яка перевозила сільськогосподарську техніку. У нас стався обрив лінії від східного масиву зупинка Протаселища і аж до на 15 квітня зупинка Петлюри.
весь транспорт стоїть, і на Збаразькому повороті від Збаразького повороту і туди по 15 квітня відключена вся напруга. І всій транспорт стоїть, сильний обрив лінії. Тернополянин Ігор, який не назвав свого прізвища, розповів, що його викликали, щоб відремонтувати неполадку. Вантажівка, за його словами, перевозила оприскувач. Тріснув шланг гідравлічний, впали секції, піднялися до гори. От бачите, йде у вас гідравліка, секції піднімаються. Лопнув шланг, і піднялося до гори, і обірвали лінію. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, на водія вантажівки склали два адмінпротоколи. За статтями 124 та 139 Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвели до аварії та пошкодження дорожніх споруд. Перша передбачає штраф 340 гривень або позбавлення водійських прав від 6 місяців до року, а друга – штраф 680 гривень або громадські роботи від 40 до 60 годин. І про ситуацію з коронавірусом в області. У 14 людей на Тернопільщині, серед яких троє дітей, лабораторно підтвердили коронавірус за минулу добу. Про це сьогодні розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 9 випадків більше, аніж вчора. У Кременецькому районі захворіли семеро людей, по двоє людей у Тернополі та Гусятинському районі і по одній людині у Бужицькому та Залішицькому районах. Смертей від COVID-19 за минулу добу не було, каже Володимир Паничев. За його словами, одужали завчора 60 людей в області. Завчора обласним лабораторним центром проведено 649 досліджень. Цим і пояснюється деяке збільшення випадків лабораторно підтверджених захворювань. Я нагадаю, що в попередню добу було 320 досліджень і, відповідно, кількість хворих складала 5, як ви пам'ятаєте. Зараз кількість лабораторних досліджень збільшилася і кількість підтверджень так само. Мова про погіршення епідситуації в цілому не йде. І середня кількість підозр за тиждень, що минув, складала 27, 26, 25, 19. Тобто ми коливаємося десь в цих межах. Загалом від початку пандемії працівники обласного лабораторного центру методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 12 483 особи, каже Володимир Паничев. Всього, за словами епідеміолога, в області лабораторно підтвердили 1145 випадків COVID-19. Одужали 884 особи, серед них 224 медпрацівники. Померли через ускладнення від коронавірусу 26 людей. Для 2000 випускників Тернопільщини свято останнього дзвінка відбулося в режимі онлайн, повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. У Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Єремчука вчителі та батьки підготували свято завершення навчального року для 11-класників на онлайн-платформі Zoom. Як це було? Дивіться. Для проведення свята в онлайн-режимі ми йдемо в кабінет, візьмемо зараз дзвоник, якими вчителі будуть сповіщати наших учнів про завершення навчального року. За словами директора школи Олександра Оставчука, цього року завершують навчання 56 учнів. Директор розповів, що у навчальному закладі шостий рік діє традиція. Про завершення навчального року сповіщають дзвоники із його колекції. У мене в кабінеті є ось така колекція із 340 дзвоників, які я збираю вже 10 років. Тут є дзвоники наших випускників, дзвоники батьків. Різні є дзвоники з різних країн світу. Ми зараз виберемо, більше 10 людей не можна збиратися в тому приміщенні, тому ми виберемо 10 таких дзвоників. Має гарну мелодію, гарне звучання, теж ось такий дзвіночок. Це вже буде 3 дзвоники. Ну, патріотичний наш дзвоник. Так. Є дзвоники, які привезли наші випускники, мені, наприклад, з Китаю. Для того, щоб наші випускники пізнавали світ, скажімо так, ми наділяємо ці дзвоники певною енергією. Зокрема, для мене дуже пам'ятним є ось такий дзвіночок. Я його зараз, він дивний, такий цікавий, і примітивний, простий. Але я його привіз із Сполучених Штатів Америки. Це привезли мені так само знайомі з Іспанії. Так, це, напевно, він був на якомусь кораблі. А рік 1911. Звучання дійсно таке потужне, сильне. От. І це сигнал відправлення наших випускників в доросле життя.
Всім добрий день. Добрий день. Так, ми вас раді бачити. Дітки, бачите, так сталося, що свято останнього дзвоника ми проводимо ось в такому режимі, але від того любов наша до вас не менше. Свято вчителі готували 3 дні. Воно було для 11-класників сюрпризом, каже керівниця 11-го класу Ніна Михайлишин. Діти про це не знали, тому що ми їх не задіювали, адже не було в нас такого взаємозв'язку. Я написала зранку про це і скинула їм код доступу і представила їм таку міні-програму. Дуже хочу вам подякувати за всі ці роки. Це дійсно нам запам'яталося і неможливо описати те, що ви в нас вклали і взагалі в ваше виховання. Насправді, ну, насамперед хочу від імені всіх, я думаю, 11-класників подякувати вам за це. Батьки подарували у шкільну галерею іменні дерев'яні тарілки від випускників 2020. У цій школі є чудова традиція. У них є галерея таких дерев'яних тарілочок, на яких вказано класний керівник, прізвище, ім'я, рік випуску і вибито всіх учнів класу. Так що вчителі, проходячи коридорами школи, могли подивитися на ці тарілочки і згадати кожного учня. Свято останнього дзвінка в режимі онлайн тривало 30 хвилин. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом останній дзвінок у режимі онлайн провели сьогодні в 828 школах області, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. У Тернополі такі заходи провели в усіх 36 школах, розповіла начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.